Замість білих халатів – вишукані наряди. Медики Покровська та району зібралися в холі Палацу культури ще задовго до святкового концерту. У вихорі щоденних професійних обов'язків, як правило, у багатьох з них немає вільної хвилини на спілкування з колегами. Тож, скориставшись нагодою, під час фуршету з радістю обговорюють справи насущні та приємні моменти, пов'язані зі своєю роботою. Самые приятные моменты – это детки рожденные, здоровые детки рожденные, счастливые мамы, которые были излечены от бесплодия. Это благодарность, та, которая, ради которой стоит работать. Медоборудование новое появилось в работе, ремонты делаются в отделении постоянно, вода у нас постоянно сейчас, ну, проблем нет. В медицине случайных людей не бывает, и поэтому в любом случае имя медработника будет поднято на высокий уровень. Я думаю, мы все постараемся добьемся этого. Коллегам побольше любви, счастья, хорошего настроения и всего самого хорошего, хорошей зарплаты еще. Медикам, конечно, хочется пожелать здоровья. Хочется пожелать здоровья, большой, белой заработной платы, которая бы удовлетворяла все потребности, чтобы на работу всегда шли с удовольствием, чтобы абсолютно все без исключения пациенты выздоравливали, а работа всегда приносила удовлетворение. Традиційно розпочалась урочистість із вітального слова. Першим про укріплення фізичного та духовного здоров'я говорив благочинний Покровського округу протоієрей Олександр Кондратюк. Наша професія дуже рідна і якби, взаємодійственна в місті з нами, з духовенством, тому що ваша задача іменно ізлічити чоловіка тілесного, а священника – це задача його преподати духовне лечення. За примноження православних традицій трьох співробітників Центральної районної лікарні було відзначено почесними грамотами. З нагоди професійного свята привітати покровських медиків приїхав і заступник директора Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації Володимир Колеснік. Хочу пожелати то, чого не можна взяти в кредит, зайняти, купити. Это здоровье. Здоровье вам, вашим близким, вашим пациентам и мирного неба. Два десятки почесних нагород від Департаменту охорони здоров'я отримали працівники різних медичних закладів. Серед них терапевти, кардіологи, педіатри та стоматологи. За високий професіоналізм та успіхи в наданні допомоги населенню відзначили районних лікарів та працівників 66-го Львівського мобільного госпіталю. Бажаю вам, вашим близьким, мира, добра, добробуту, злагоди. Вклоняюся перед вами. И хотелось бы пожелать с приходом новой реформы в Украине о медицине, чтобы каждый специалист мог трудиться в новом современном кабинете, на новом современном оборудовании. А самое важное, хочется пожелать, друзья, чтобы каждый сотрудник, каждый работник получал достойную оплату за свой драгоценный труд. Почесними грамотами Покровської міської ради були нагороджені чотири військових медики. Заступник міського голови Юрій Третяк наголосив, що лікарі гідно виконують свої професійні обов'язки та щодня доводять свою високу майстерність. Ми дуже дякуємо вам, керівникам цивільної медицини, за співпрацю, за нашу допомогу. Вам всім і нам здоров'я, миру і Божого благословення. Нехай Господь Бог вас оберігає. А чудові концертні номери працівника медичної сфери Покровська та району подарували творчі колективи Палацу культури шахтоуправління «Покровське», гості Сумського обласного центру культури і мистецтв, а також вже добре відомий покровчанам Богдан Щірба.